Робочий день у комунальників почався о 6-й ранку. Спочатку навели лад на закріплених ділянках у Вознесенівському районі, а зараз розпочали прибирання тротуарів вздовж проспекту. Скільки відсіву залишилося після відлиги, можна побачити просто зараз. Шляховики змітають його мітлами одночасно з іншим сміттям і листям. Вже привикла, що я постійно встала утром, оделася і пішла йти на роботу. Уже я не смотрю, просто що время, утро. Всі йдуть і кажуть, спасибо вам, що і чистоту тебе підтримують. Потаїла, і ми вбираємо зараз. Весь у нас і техніка є. Все. Успіваємо і підтримувати свої участки, вбираємо, і йдемо сюди, вбираємо, от зараз тут вберемо, і підемо далі вбирати. Попередньо трактор щіткою змітає відсів в одну смугу. Все, що залишилось, комунальники прибирають вручну. На цій ділянці працюють 2 одиниці техніки та 9 елуашівців. Сьогодні нам поки дозволяє погода, ми плануємо зробити участок до вулиці Южноукраїнської, від вулиці 12 квітня, площаді Поляка. Для цього буде потрібно один робочий день, у дорожніх робітників робочий день до часу дня, тому вони будуть працювати. Весь зібраний відсів утилізують. На підприємстві зазначають, на прибирання від протиожилетних матеріалів лише проспекту Соборного знадобиться щонайменше 2 тижні. Артур Туркін, Сергій Ригада, телеканал Z.